Вас вітає програма «Ліберті Арт. Історія української сучасної музики». 30 років тому в Донецьку проходив Всеукраїнський музичний фестиваль «Червона рута», на якому феєрично виступили колективи та виконавці з Івано-Франківської області. Серед них і гурт «Турбо Техно Саунд». Музиканти отримали другу премію, а завдяки їхньому виступу стиль «Українська сучасна танцювальна музика» став інтенсивніше розвиватися. Тому сьогодні хочу з приємністю представити нашого гостя, лідера легендарного гурту «Турбо Техно Саунд» Тараса Пушика. Вітаю. Вітаю. «Турбо Техно Саунд», Івано-Франківськ. Коли настане судний день? Добрий вечір, Донецьк. Це саме класна публіка. Але настане судний день. Але настане судний день. Але настане судний день. Але настане. Скажи нам, будь ласка, коли був започаткований колектив, скільки людей входило тоді до складу колективу? Бо я знаю, що спочатку був танцювальний, а потім вже як музичний. Так, ми починали як танцювальний. Зрештою, нас запросили до цього танцювального колективу мене і покійного Романа Матіяша, що ми трішки пограли і якось більше впровадили в той танцювальний колектив. Як це називалося тоді реп. Ну, хоча це, скоріше всього, така була недолуга мелодекламація. З того ніби щось і виходило, але час диктував свої умови. Стрімко почали вриватися в шоу-бізнес танцювальні стилі. Ну і потрохи-потрохи ми з Романом якось домовились це все брати в свої руки і виробляти, як це модно казати, продукувати танцювальну музику, яка би була на стрижні молодіжної культури. Ми навіть чітко не знали, як цей стиль називається. Зрештою, почали ми з якогось техно, який більш був схожий на таку німецьку шварц-сцену. Мінімум мелодики, більше індустріалізаційного саунду, чи як його правильно назвати. І якось воно народилося кілька... Я б навіть не назвав, що це пісні, це таке щось речитативи на денсові ритми. Ну і зрештою ми почали вже трошки це розвивати. І ми стали, чи ми рудиментами стали в цьому колективі, чи дійсно колектив якийсь нам став чужим. Власне, народження відбулося і на «Червоній руті», тому що ми вперше виступили в такому складі тріо в Коломиї на відбірковому турі, де тоді журі очолював світлої пам'яті Михайло Юрійович Сливоцький, близький друг нашої сім'ї, зокрема мого батька, він багато пісень співав на його слова. І яким було здивування, коли ми вийшли на сцену, ми останнє, здається, брали участь у відбіркому, це вже була глуха ніч пізня. І він сказав, ні-ні, ці через мій труп, таке я не пропускаю. Але, дякувати Богу, тоді були присутні представники дирекції «Червоної рути» Тарас Мельник, Анатолій Калініченко, і вони сказали, ми їх забираємо, нам це потрібно. І ми нібито поїхали запасними. Ми не мали би там умовно брати участі в відбірковій програмі. Нам виділили кошти з міського бюджету, там, з культури. І ми поїхали в Донецьк. Донецьк зустрів, звичайно, нас якось так сіро. Це було незрозуміло. Починалися ці важкі 90-ті, 93-й рік, воно вже десь там вже йшло повним ходом локомотиву цього всього бандитизму, незрозумілих речей. Франківськ був дуже такий тихий, спокійний по відношенню до Донецька. І коли ти з цим зіткнувся, з цією масою, коли омонівці ходять з такими пачками купонів, тоді гроші такі були, якщо пам'ятаєте, купони,
підходять до покійного Романа і: «А що ти тут? Нужна твоя музика. Іди з нами, будемо працювати, будемо деньги заробляти». Воно такий сумбур. У мене залишився таке враження і світлі, і незрозумілі. Нас обікрали. Наша вокалістка, тоді ще Олена Саннікова, вже потім Ленка Дюлова, як вона вийшла заміж за словака. Вона залишилась фактично в тому, в чому приїхала. Дівчата там позичили її одяг. Якось ми це відпрацювали, і ми, зрештою, були вже такі розчаровані своїми виступами, бо особливо в цій тусовці, яка вже була, музичній тусовці, ми були якісь, як вигнанці, чи нас ще не могли прийняти туди. Переважно люди вже знайомі були, в якихось тусовках брали участь. Тут вже були і мастодонти, які пройшли 89-ту, 91-шу руту. І тоді якось нам потрібно було туди якось пірнути. Але ми сподобалися, і нам попередили: залишайтесь. А що залишайтесь, у вас квитків на зворотню дорогу немає. Ми залишилися, і нам вручили магнітолу GVC. Перепрошую за рекламу. Така серйозна тоді була магнітола? Ні, абсолютно. Маленький. Такий невеличкий магнітофон, якому ми дуже були раді. І воно, це все нагромадження отих всіх емоцій, воно якось, знаєш, подарувало нам надію, раз, і друге, дуже таку фата Моргана, чи як правильно сказати, якийсь такий міф. От все, в тебе є диплом, в тебе є друге місце, ти лауреат, все, ти зірка. Зірка. Все. Да. Коли минає місяць, другий, третій, і максимум, що тобі пропонується виступити в нашому парку імені Тараса Григоровича Шевченка на літній естраді. До речі, тоді дуже популярна сцена була. Ну, звичайно, вона стаціонарна була. І ти розумієш, що все, воно ж не так насправді. Але перший гастрольний тур по Західній Україні, і воно вже почало, потрохи ми почали розуміти, що куди рухатись нам, що нам робити. Скажи мені, а далі вас «Червона рута» запрошувала на різні концерти? Я чув, що ви були на фестивалі пізніше в Криму, здається. Так, ми відпрацювали всі гастролі, які були. Це був гастрольний тур Західною Україною, Східна-Південна Україна. За кордон це було кілька країн, там, здається, 5 чи 6 країн. Німеччина, Франція, ці країни ближнього зарубіжжя. Чехія, Угорщина, ну, менше з тим. Нам дали можливість подивитися, як виглядає... Потужна промоція. Так. Час, коли приїжджали артисти відомі, такі в Україні, ну, досить зіркові постаті, і коли вона розповідала, ми були в Англії, чи ми були там в Німеччині, чи, і нас так приймали, ми такі взагалі, тобто вже після того туру я розумів вартість цих слів. Ні, неправда. Ми приїхали на перший наш концерт в молодіжний центр Будапешта, було три каліки і два якихось там не зовсім тверезих. І я собі подумав: Господи Боже, а це весь оцей Європу, ми маємо з таким успіхом їздити? Але ні. Мюнхен – два концерти, Париж – зал ЮНЕСКО. Тобто, там вже було, сподіваюся, 500 глядачів. Так. Тоді тебе вже розпирало від того задоволення, що ти комусь потрібен, що тебе слухають. Ну і то додало трохи нам такої впевненості в собі. А потім були ще концерти, які пов'язані з «Червоною рутою». Кирило Стеценко
Робив, проводив фестиваль «Нові зірки старого року». Нас там взагалі визначили як найспортивніший гурт України. Нам компанія, загальновідома компанія, у кросовках, якої я зараз одягнений, дала нам комплекти одягу. Це були великі гроші на той час. Ми не могли собі дозволити купити там кросівки за $100, грубо кажучи. Тоді гонорар був $100-200, не більше. А Гадюкіним дали як найнеспортивніший гурт України теж комплекти. Ну, це була така вже тусовка. Ми вже між собою всі зналися, ми вже більше спілкувалися. Звичайно, були якісь там щаблі. І навіть був такий випадок на пісенному вернісажі, коли, ну там ж світлої пам'яті Шарбарко не допускав всіх підряд, у нього були певні критерії. Але дуже вагоме слово мала Софія Ротару. І ми приїхали. Вона сказала, відбірковий, Гадюкіних не взяли, а вона сказала, от мені подобається, ребята. І за умови, що нам не дадуть виступити в гала-концерті, він погодився нас взяти в один знімальний день. І нам Ротару в залі, прямо в залі, в порожньому залі на репетиції вручили диплом, десь він в мене є. Тобто такі цікаві були випадки. Хоча пробивались, проривалися. Львів багато дав нам потім. Але це вже інша історія, це не про Червону Роту. Чому саме пісня «Я поганий»? Наприклад, «Не я добрий», «Не я класний»? Перший текст, який фактично я десь написав. Ну, давай так. Кожен згадає себе 17-18-річного. Протест. Я типу панк десь там. А в Романа покійного ще ж довга історія була перед тим участі бас-гітаристом в треш-групі. І я десь теж намагався дотулитись до того, до тієї музики. І теж мені подобалась та музика, там Хеллоуін, Айрон Мейден. Тобто я слухав це теж і мені реально воно подобалось. Я навіть частково переніс це в танцювальну музику, цю філософію. Тобто зараз я дивлюсь, якісь хлопці роблять кавери, і вони непогано звучать і в тому форматі. А там поганий чи добрий, ну тоді ж знаєш, конфлікт батьків та дітей там з батьком. Мої пісні буду співати через 30, 40, 50 років. Чому він і правий, і я тішу з цьому, а твої пісні забудуть там і так далі. Тобто були якісь такі моменти, розумієш, конфліктні. І хотілося, я не такий, як всі. Проявити себе. Так, ну це така дитяча філософія, яка зрештою зараз виглядає дуже кумедною. Це кібернетична екзистенція, яка стала в суперечку з цілим світом. Я мислю, значить я живу. Я живу, значить надіюсь. Я не дозволю нікому плюнути собі в душу. Нікому, чуєте, нікому. Я хочу, щоб разом зі мною кричали: «Я поганий!» Лесь, співай ми танцюємо разом! Ти вважаєш, що ви були таким законодавцем моди в українському стилі техноденс? Так. Ну, та чому я вважаю? То вважає Вікіпедія. А якщо вважає Вікіпедія, то з цим погоджується більшість. Якщо Червона Рута ввела, це топовий фестиваль на той час, вже потім згодом Таврійські ігри, так? Якщо вони ввели номінацію танцювальної музики після нашого виступу в Донецьку, тобто в Криму вже була номінація танцювальна музика. Нас не могли нікуди якось впхати. Мені ні попса, далеко не бардівська музика, і не рок, щось таке, розумієш, нове. Тому вони вирішили вводити номінацію танцювальної музики, і класно. І воно якраз дало можливість виступу багатьом майбутнім зіркам. Ми вітаємо вас, любі наші глядачі програми «Тендеринди», прямо на Таврійських іграх, біля наших пароплавів, де ми живемо, а також спілкуємося з музикантами, продюсерами і гостями фестивалю. Сьогодні наші співрозмовники – Роман Матіяш і Тарас Пушек. Два музиканти з дуже відомої команди. Це супертехногрупа, яка має назву «Turbo Techno Sound». Вона походить з Івано-Франківська, вона має великий досвід виступів на різних імпрезах, вона має купу концертів. Одним словом, я хотів би одразу запитати, що є для вас цей виступ на Таврійських іграх? Наскільки я знаю, ви вперше на Таврійських іграх. Ну, цей виступ для нас, в першу чергу, спілкування з західними зірками, спілкування з широкими мас-медіа.
зустріч з друзями, можна сказати, і відпочинок деякий. Добре, ваше враження про організацію фестивалю і про, так мовити, підбір артистів, які тут є? Може, Тарас краще? Чудово. Це можна сказати одним словом, можна говорити багато. Тут все враховано, ну є помилки деякі, але вони настільки мізерні, що всі плюси, ці мінуси просто закривають своєю величиною. До речі, якраз саме той період техноденс був дуже популярний у світі в 90-х безпосередньо. Це скоріше євроденс. Техно трошки має відмінності від цієї музики. Тобто ми коли почали від важкої такої, маломелодійної музики, ми перейшли в попсовіший євроденс. Так, він тоді гримів з кожної праски. Але то диктував час, диктували якісь, ну, в лапках комерція. Яка комерція? Там практично не було комерції. Шоу-бізнес тільки був. Тільки в початку, навіть не в зародковому стані. Але тоді було, як сказати, жаргонізм, пруха така, знаєш, от хотілося щось новіше, новіше, новіше. І без ускладнень зайвих. Тобто, не, коли людина в даний момент доходить до якоїсь, музикант, до якогось певного рівня, він ускладнює. А коли людина починає, до прикладу, той самий Калуш Окестра, так? Навіть вони ще в програмі не були там заявлені як учасники українського відбіркового Євробачення. Та я вже знав, що вони далеко підуть, бо там є щирість. Там просто щиро. Ніхто не заморочується з тим, а це простий акорд, він сюди піде примітивно і так далі. Ні. І це настільки потужно, тому що воно щиро. От і все весь приклад того, як народжується музика. Чому молодих виконавців це круто. Тому що це свіжо, і чому вже в таких олдфагів, розумієш, в них це все занадто складно. Воно не комерційно, воно сумно. Я не хочу приклади приводити своїх друзів, які не перейшли оцей цей Рубікон, який називається «Було, а це буде». Йому 50+, і він живе тим, що було в 96-му, 7-му, 8-му. Не трансформується. Абсолютно. Але це не є... Ну, це не є нормою. Людина повинна сприймати так, як воно є в житті, як воно повинно бути. Є розвиток, є. Ти щось робиш для цього, але є певна річ, яка повинна закінчитись. Тому що те, що ти будеш робити після цього, може абсолютно знівелювати все, що ти зробив. Це, можливо, було і пов'язано з тим, що ваш колектив розпався? Там багато чого зійшлося. Там такі були моменти, там і вагітність Ленки, вона вже... жила в Словаччині, в Кошиці. Зрозуміло, ми відпрацювали останній концерт, здається, то Львівська область була, якийсь замок, я вже не пам'ятаю. І вона вже була досить в такому становищі огрядності, знаєш, приємної огрядності, жіночої краси. Але тяжко для концертної діяльності? Ну, так, воно не, ну, коли народжується малюк, він повинен отримати материнський догляд. Тому це, і знаєш, і тоді вже почалося оце нерозуміння ринку нами. Це почався вже шоу-бізнес. Тобто він на якусь рік, на півтора він затих, а потім з новою силою він. Але вже пішов суто комерційними рейками. Тобто це почалося за таке заробітчанство. Творчість, вона якби була дуже посередкованою штукою в тій всій справі. А вона має бути домінуючою. Тобто спочатку творчість, потім гроші. Ну, чесно кажучи, познайомився з Романом і з Тарасом ще давним-давно, коли ще не було самого офіційного заснування групи. Вона в 92-му році з'явилася. Рома був мій сусід. З Тарасом ми вчилися в Прикарпатському університеті, зараз тоді пединститут. Ну і, власне, напевно, був одним з перших слухачів пісень, які ще тоді тяжко було записати, тому що там, ну, молода група, амбітний колектив, скажімо, і якісь перші пісні. Одним з перших слухачів, напевно, був я, якусь там свою думку казав в студентські ті роки. Коли вони поїхали на Червону Руту в 93-му році в Донецьк,
Власне, це була наймолодша група, наймолодший гурт, середній вік складав 17,5 років. І, чесно кажучи, після того, як це був жанр поп-музика, вони зайняли друге місце. Пісня «Судний день» отримала так само дипломантом. Дипломантом стало керівництво, дирекція «Червоної рути» ввела вже за 2 роки нову номінацію, якраз танцювальну. Ну, слово «піонер» не хотів би казати, але вони були справді першопрохідцями танцювальної музики. І це було щось нове на той час, тому що такі філософські тексти, які писав Тарас Пушик, музика, яку робив Роман Матіяш, це було нове щось. Дихання і публіка, в основному, молода, зрозуміла це, тому що ну, це не була калька під якісь західні зразки. І ну, в коротких штанцях наша там популярна музика, тоді тільки народжувалась, українська, власне, національна. І вони зробили свій внесок дуже вагомий, як на мене. Після того, як виступили, повернулися сюди, скажімо так, героями, можливо. Тому що зробили щось, що вважалося, ну, напевно, неможливим на той час. В основному це була популярна музика, рок-музика і барди. Ну, а тут така категорія, і вони вистрілили, і я вважаю, так, з бігом часу, що вони випередили, напевно, час. Скільки твій ще гурт, вже коли ти сам був особисто з вокалісткою, ще працювали ви на ринку? Ми працювали до 98-го року. Фактично, ми одночасно з «Фантомом» закінчили концертну діяльність. А з чим це пов'язано, що так швидко одночасно і ви, і вони? Знову ж таки, фактори, розумієш? У них були свої якісь причини для цього. У нас були інші причини. Це все дійшло до того, що ну, коли ти починаєш, в мене є 2 треки, які ми написали, які не увійшли в жоден альбом. Один ремікс, один там. Ну, я зараз переслуховую, тобто, ну, то такий ретроград. Я зробився тоді вже ретроградом. Бо воно вже не цікаво було. Воно пішло набагато далі, а я таку от штуку зробив. Ну, якось так. 30 років по тому не хотів би відновити, ні. Так для себе особисто, один день поспівати? Ні, для чого? Ну, це ми ж попередньо про це розмовляли, для чого? Кому це буде, крім мене і кількох, скажімо, там колишніх фанів, які там колекціонують аудіоматеріал чи фотоматеріали, відеоматеріали з того періоду, кому це буде цікаво? Для чого? Воно не принесе ні мені задоволення, і зрештою воно, можливо, виглядати буде смішно. А там воно в тих відеофайлах, я молодий, красивий, 22-23 роки, воно виглядає природньо. Легендарний гурт «Турбо Техносаунд». Якщо б я був старим рокером, розумієш, я б відростив ще більше пузо, поклав би тут собі старий Лес Пол Гібсон і грав би якийсь блюз. Як зі того бороду, щоб запустив. Так. Скажи мені, після того, як гурти перестали існувати, чим ти далі займався? Зараз тобі скажу. Ти знаєш, я після того, коли я зрозумів, що все, от, the end, я озирнувся навколо і куди мені йти, що мені, чим мені далі займатися. Але паралельно я мав ще можливість працювати в газеті «Експрес», львівській газеті «Експрес», коли той такий, як модно казати, золотий склад. Ігор Починок, Сашко Богуцький, Андрій Партика, колишній гітарист братів Гадюкіних. Те якось воно було, мені трошки дало можливість зрозуміти, що би я робив далі. Ну і приблизно так десь місяців 8, може 9 до року я десь щось пробував, намагався там влаштуватись на якусь журналістську професію отримати, щоб більш її розвинути. І нічого в мене з тим зрештою не виходило, бо воно мене не перло.
розумієш, воно повинно подобатися. Ну і одного прекрасного дня я зустрів трьох друзів, майбутніх моїх друзів, які сказали, знаєш, я на радіо вакансії головного редактора, підеш? Звичайно. Звичайно, що піду. А з того вже почалася інша історія. З того почалася і радійна історія, коли ми робили якісь радіопроекти, дуже багато реклами. Ми назнімали, назаписували стільки тої реклами, що мені страшно навіть зараз згадати, які тисячі. Тобто воно, ти ж пам'ятаєш той час, що тільки лінивий не рекламував та не заробляв гроші. Ну, реклама двигун торгівлі. Однозначно. Але тоді була вона дуже теж примітивна, теж вона була такою кумедною. Знаєш, продам коня, або та. Або коли звертається фірма, яка виготовте мені, будь ласка, ролик похоронного бюро. Там, знаєш? І ти сидиш, як по розважальній радіостанції, і тут і. Ну, у нас на телебаченні це називалося реклама «Веселий автомобільчик». «Веселий автомобільчик». Так. Так. І це власне цей період часу. Я навчився багато чого звукозапису, навчився правильно використовувати свою освіту, філологічну освіту. Ну, хоча і завжди вона мені вставала в нагоді. І так воно йшло і йде. Тобто зараз абсолютно інший формат. Зараз в мене купа різнопланової роботи, яка стосується і телебачення, яка стосується і написання музики до серіалів, і реклама, і так далі, так далі, так далі. Але цей час важкий, цей час, звичайно, що він для нас, українців, нічого втішного особливо не приніс ці практично більше як півтора року. Ну, я думаю, що ми переможемо, буде. У нас варіантів, все буде Україна. Щоб Україна перемогла однозначно. Звичайно. Тому що зараз і шоу-бізнес переживає непрості моменти. Ти знаєш, з'явилося дуже багато шлаку. Отакого одноденного шлаку. Його ще називають Байрактарщиною. І в даний момент, коли ми оце от проходимо, залишиться дуже мало того, що проживе десятки років. Це все відійде, це все нормально. Єдине, чого я боюся, щоб не залишилося цього брудного, знаєш, двоякого. І вашим, і нашим. А ми за мир, а іскусство вне політики і так далі. Оце найгірше, коли це зрозуміло, що війна не вічна. Воно відходить, Тарас, вже фактично. Є моменти, але... Я би дуже, дуже хотів, щоб не залишилося, щоб цього багато не залишилося. Бо в тому є, в тому лишень пустка. Перед тим, як завершити програму, звичайно, хотів би дізнатися от твою думку, і що б ти хотів побажати саме нашим молодим виконавцям. Зараз їм дуже складно. Війна, концертів нема, нема великих святкувань, нема презентацій. Фактично можна тільки виступити на підтримку Сил оборони або займатися волонтерством. Єдине, що я хочу побажати молоді, яка стає на дуже важкий шлях. Це дійсно непроста робота, це титанічна праця. Ніколи не дивитися позад себе, тому що ті, що позаду вас, вас наздоганяють. Друге, ніколи не розчаровуватися, навіть якщо здається, що це кінець. Ніколи не буває кінця. Все можна вирішити, все можна перекласти. І завжди пам'ятати, що один випадок, одна зустріч, одне рукостискання, один погляд може змінити все. Я бажаю вам, щоб ми дочекалися найшвидшої перемоги, нашої перемоги, вашої перемоги. І ми ще заспіваємо. І на завершення бажаємо всього найкращого, миру, злагоди всім нам, здоров'я та перемоги. З вами була програма Liberty Art. Всього вам найкращого. We'll be right back.
порожніх.